Обидві ноги Дмитро Кото втратив у грудні 16-го. Служив у саперному взводі. Під час виконання бойового завдання у Троїцькому підірвався на міні. На ігри героїв до Харкова приїхав із Києва. Каже, хоче стати прикладом для інших. Себе я вже давно перевірив. Це для того, щоб надихнути хлопців, які попали в такі ж, таку ж ситуацію, як я. Потрапили після війни на больничну койку. І для того, щоб вони швидше реабілітувалися, для них це я роблю. Дмитро вже став прикладом для своєї подруги Ольги. Вона волонтерка. Познайомилися на фронті, коли жінка возила допомогу воїнам на передову. Тепер прийшла, аби підтримати друга на змаганнях. Дмитро потрапив з пораненнями десь 26-го, 27-го, по-моєму, грудня 16-го року. А через місяць потрапила я в лікарню. І в мене теж був дуже довгий період, дві операції, майже рік лікування. Відомо, у нас такий, і він завжди для мене був прикладом. Основа ігор героїв – кросфіт. Комплекс вправ, що вимагають витривалості та сили. Виконати їх треба за мінімальний час. Судді ретельно слідкують не тільки за швидкістю, а й за технікою. Поїхали! Необхідно зробити якомога більше кол з комплексу наступних вправ. І все це за 4 хвилини. 15 учасників ветеранів війни із різних куточків України змагаються у трьох категоріях. У кожній – три призових місця. Спорт, підкреслюють організатори, замінюють їм ліки. Головне завдання ігор героїв, розповідають організатори, – це реабілітація, яку отримують бійці. Професіонали – це ті ребята, які вже займалися, які почали, вони вже вийшли на такий достатньо високий професіональний рівень. Они участвуют в международных уже соревнованиях такого плана, занимают призовые места, что является неожиданностью для других стран, которые уже там 20 лет участвуют в этих категориях. И также есть ребята, которые только-только стали на протезы или еще не стали, но они на инвалидных колясках, но они тоже хотят показать, что они полноценные. Всеукраїнські змагання серед ветеранів з інвалідністю відбуваються протягом року в різних містах країни. Найкращі проходять до фіналу у Києві. Лариса Говина, Владислав Самойлов, агентство телевидения новости.